Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про час. Спочатку про звичні цифри. Місяць. Такими категоріями ми звикли міряти якісь дати, які відбуваються 1-2 рази на рік. Наприклад, до дня народження лишилось 3 місяці. Це до мого. Чи до годовщини якоїсь події. Наприклад, півроку до відпустки. Що це означає тут? Більше ніж 6 місяців я на цій війні. Без пари 200 днів. Тепер про години. Найчастіше в дорослому житті години – це коли ще годину відсидити і можна йти додому з роботи. Чи вашу піцу, чи суші привезуть через годину. І ти собі налаштовуєшся, розумієш, година пролетить швидко. У нас година, коли ти працюєш на вогневій, це багато. Це розуміння всього розрахунку, що їхати ми будемо максимально швидко. А година на посту – це означає, що завгодно може трапитись за годину, і не факт, що твоя зміна завершиться. Хвилини. Хвилини – це коли ми очікуємо на подачу таксі. Або це коли ми самі кажемо, що хвилину у соцмережах і спати. Але це брехня. Хвилина – це те, що відрізняє хороший секс від не дуже. Хвилини – це зараз, коли ви сирена, то всі очікують, що за пару хвилин буде відбій. Насправді хвилина – це те, що не впливає на життя. Хвилина у нас. Останній раз я запам'ятав хвилину, це коли ми встигли поїхати і за хвилину були достатньо далеко, щоб не бачити воронки на нашому місті, а бачити тільки дим. Хвилина рятує життя. Секунди. Мабуть, це зустріч Нового року, коли всі рахують секунди та відкруковують шампанське. Або у спортсменів це можливість вирватися вперед. У нас секунди – це знову про можливість лишитися живими. Це час, коли хтось встигає крикнути повітря і ти встигаєш дістатися в свій окоп. Секунди – це коли ти бачиш спалах і рахуєш, скільки секунд буде до звуку вибуху. Секунди – це коли перед командою вогонь я кричу усі в укриття. До чого це все? Я і в попередніх відео казав, що у нас час іде інакше. Майже кожна одиниця виміру для нас означає тільки одне – як далеко від нас смерть, бо йде війна. Час до відпустки ми не вимірюємо днями чи місяцями. Ми дивимося, коли повернеться попередній. Час доставки піци – так, ми плануємо її замовляти після повернення. Час до дня народження, якщо чесно, не рахуєш. Взагалі не тримаєш в голові, бо до якого саме дня народження? Тут у кожного їх вже декілька. Час подачі автівки. У нас це як тільки команда на виїзд. На що тут впливає час? Треба встигнути до темряви приготувати вечерю і загасити багаття. Треба встигнути насправді все до темряви, бо потім режим світломаскування. Що важливо, так, ми постійно в напрузі і достатньо виснажені і морально, і фізично. Хвилина – це те, що ви не цінуєте і не рахуєте за час. Хоча можете встигнути надіслати нам повідомлення. Бо через хвилину ми можемо бути в режимі польоту, через безпілотник, чи вже виїхали на роботу. І усі наступні хвилини можуть для нас взагалі не мати сенсу. Бо в останню мить, коли був зв'язок і можливість, ми лишались самі. Тому дуже приємно, коли ви поруч завжди, кожної миті. За що я ціную свій розрахунок? У нас усі розуміють час, точніше його цінність. Ніхто не гає зайві секунди, коли підносять та заряджають снаряди. Ніхто не гає секунди, коли ми наводимося та готуємося до пострілу. Ми навчилися цінувати час, своє життя та життя оточуючих. Ми не військові, але навчилися все робити швидко та чітко. Для цього не потрібно бути військовим. Достатньо мати сили та бажання захищати все, що тобі дорого, а також пообіцяти повернутися живим. Тому, друзі, не витрачайте свій час. Поки ми тут і маємо здоров'я та сили захищати, починайте допомагати ЗСУ. Не чекайте, поки ворог наблизиться до міста, в якому живете ви чи ваші рідні. Не чекайте, поки війна дістанеться до вас.
Допомагайте хлопцям та дівчатам, які просто цієї миті не пускають цю кончену русню до вас додому. Допомагайте кожному, хто зараз ризикує життям, заради того, щоб для вас і ваших дітей настав завтрашній день. Можливо, голосно та пафосно звучить, але ні. Пафосно та голосно – це тільки там, де сьогодні не чути вибухів. Там, де зараз ми, це не голосно і не пафосно. Голосно, тут сипляться касети та працює наша оса. Це те, що дійсно голосно. А пафосно – це коли ми їдемо з роботи, а місцеві мешканці з дітьми стоять біля хат і машуть нам руками. Або водії комбайнів зупиняються, вилазять із кабіни і теж вітають нас. А ми проїжджаємо повз мовчки. Але повірте, кожного разу хочеться крикнути: рідні, почекайте, ще трохи, тримайтесь, ми зробимо все, що можемо. Тепер стосовно наших потреб. По останньому переліку ми вже передали планшет для наведення та коригування вогню. І те, що він попав по адресу, ви точно зможете дізнатись із новин. Ми вже отримали 2 газових обігрівачі для наметів та газ під них. Про це можете дізнатись у відео по посиланню. Вже у відділенні Нової пошти 24 новенькі пінопопи для всього нашого розрахунку, але частину ми, звісно, віддамо хлопцям з інших розрахунків. Вже замовлені та оплачені 24 каталітичні грілки у Польщі. І я дуже дякую Марії, завдяки якій це все коштувало нам лише $50. А решту, як вона каже, це її інвестиція в ЗСУ. І, Маша, повір, це той випадок, коли ми не підведемо інвестора. І найближчим часом ми замовимо пальне під каталітичні грілки і будемо рахувати, що перелік закрито. Але, як ви розумієте, це не останній перелік. Так, нам дуже багато допомагають. До нас в дорозі речі з Франції та Англії. Нам допомагають місцеві волонтери. До речі, в одному з наступних відео я цю тему трішки розкрию глибше і познайомлю вас з пані Людмилою та її історією. Отже, наш новий перелік ми складемо, виходячи з нових потреб. Наші реквізити для бажаючих нам допомогти, як завжди, у закріпленому коментарі. Усі ваші думки щодо всього цього лишайте та пишіть у коментарях, і ми про це, звісно, поговоримо. Дякую всім. З вами був Міньйон.